Бажаю здоров'я. Сьогодні 23 липня 2024 рік. В інформаційному просторі знову розхолоджують усе цивільне населення, розповідають, що у нас скоро будуть перемовини, і війна скоро закінчиться, і вже все менше та менше люди допомагають. Це таке, але саме в цьому відео я відкриваю знову дуже терміновий збір. Я вас сьогодні познайомлю теж з першим механізованим батальйоном. Це зведений взвод БПЛА. Вони займаються не тільки FPV та розвідкою, вони ще за допомогою дронів вони і скидають бомби, а також перевозять хлопцям боєприпаси, воду, їжу, так як на машинах дуже важко туди достатись. То прошу долучитись до збору, хлопцям дуже багато потрібно, вони зараз все розкажуть, що їм потрібно. Буде монобанка, буде приват, картка та PayPal. І у кінці відео я розповім, які будуть заохочувальні призи. У нас зведений взвод БПЛА, який займається розвідкою. Скидами, коли йдуть штурми, FPV-дронами та нічними скидами з вампірів. В даний момент ми працюємо на Андріївському напрямку. Важкий він тим, що немає определеної лінії оборони. Ми з одної сторони далеко до наших позицій, ми ближче не можемо підійти, тому що будемо занадто близько до підерів і нас легко буде засікти. Дуже багато вони пролазять, дуже багато проскакують, дуже тяжко, тому що великі напливи йдуть. Багато штурмів постійно. Наразі маємо потреби в антенах, кабелях, тому що це наша безпека, щоб хлопці з бліндажів працювали, не стояли під відкритим небом. Виставляється звичайна мачта на 12 метрів. На край мачти ми вішаємо посилювач. І від цієї антени йдуть кабеля прямо в бліндаж. Щоб вони працювали під землею, скажімо так, а не на відкритому повітрі. Планшети потрібні постійні. Хлопцям ретрики на FPV треба. Зараз FPV також часто використовується для доставлення гуманітарки. Наші піхоті на передовій позиції потрібно також відповідно більше батареї, щоб була змога залетіти туди і назад, і без ризику втрати самого дрону. Чим більше таких батарей у нас є, тим більше вильотів, більше можемо доставити також тої провізії хлопцям. Логістичні шляхи не дозволяють заїхати хлопцям передати. Ми військовослужбовці 1-го механізованого батальйону 93-ї бригади «Холодний Яр». Звертаємося до ютуб-каналу «Мотолайф» за допомогою у зборі на запчастини для укомплектування та додаткових розробок для екіпажів БПЛА «Крило» та «Екзекюшн», які використовуються під час виконання бойових задач на позиціях переднього краю. Слава Україні! Героям слава! То прошу усіх долучитися до цього збору, бо дуже терміново все хлопцям потрібно купити для того, щоб вони ціліші саме були. Тому що кабелів не вистачає для того, щоб вони були саме у бліндажі, і коли обстріл, то вони вже будуть у безпеці. І нам тут важко стояти, боронити всі ці навали на Кліщіївському напрямку, то прошу дуже щільно та швидко усе зібрати. А призи у нас будуть, я буду автоматично розігрювати 6 призів на монобанці. Перші 3 отримують отакий прапор 93-ї бригади «Холодний Яр» з індивідуальним підписом. Слідуючі 3 отримують отакий бокс від 155-го калібру, це тут боєголовка була, та будуть ще шеврони 93-ї бригади. І може ми ще ж придумаємо якісь призи, там самий великий донат там, чи ще щось, то це я розповім, коли ми закриємо цей збір. То переможемо ми тільки разом, то долучаємося до збору і разом переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.